У роботі Верховної Ради оголошено перерву на 30 хвилин і, власне, продовжують тривати консультації з приводу створення тимчасової слідчої комісії між народними депутатами від усіх політичних сил. Триває перерва. Я нагадаю, що спікер парламенту Андрій Парубій запропонував запросити на 12:30 до Верховної Ради представників правоохоронних органів, які пробзвітували, власне, про справу навколо вбивства Катерини Гандзюк. Власне, що відбувається? Аналізуємо роботу Верховної Ради із народними депутатами. Це Віктор Галасюк, який представляє позицію фракції Радикальної партії Олега Ляшка, Іван Вінник, народний депутат від блоку Петра Порошенка. А отже, народні депутати, питання номер один – це створення ТСК з приводу вбивства Катерини Гандзюк, херсонської активістки. Ну, я наголосила на тому, що консультації ще тривають. Власне, які шанси, що рішення буде ухвалено сьогодні з приводу створення тимчасової слідчої комісії? Пане Іване, чи є у вас інформація? Ну, я, по-перше, наділив би громадян за їхньою професією чи заняттям, а людина і громадянин і стан її безпеки, він абсолютно є головною конституційною нормою, яку має забезпечувати влада, зокрема Кабінет міністрів, як суб'єкт забезпечення громадської безпеки. То якщо б створювати дійсно тимчасові слідчі комісії, я б однозначно її не називав щодо розслідування окремо взятого випадку, тому що, наприклад, за жовтень місяць ми втратили 12 бійців на фронті, і ніхто не створює з цього приводу ТСК. Водночас ТСК, напевно, треба створити, назвати її щодо стану громадської безпеки в Україні, дослідити всі випадки порушення основоположних прав та свобод, в тому числі через вчинення гуманітарних злочинів, через вбивство і громадських активістів, нападів на журналістів чи звичайних людей. Тому що всі в Україні мають однаковий статус по Конституції, всі мають однакові права і обов'язки перед державою, так само, як обов'язок держави її захищати. Щодо створення, я як голова тимчасової слідчої комісії з питань розкрадання у Збройних силах України в період 2004-2014 роках і доведення їх до зубожіння, що спричинило російську агресію, можу вам сказати, що, в принципі, це важливий функціональний інструмент, по якому парламентський контроль може бути реалізований через направлення відповідних запитів по отриманню інформації, опрацювання цієї інформації в комітеті, напрацювання проєктів звернень до правоохоронних органів і надання політичних висновків у формі доповіді в стінах Верховної Ради, ну і, власне, народові України. Чи буде цей інструмент реалізовано в комісії з питань стану громадської безпеки, і, зокрема, по питанню вбивства Катерини Гандзюк, якою, до речі, особисто знав і співчуваю родині і близьким, перш за все, в зв'язку з цією ситуацією. Я не знаю, чи ця комісія буде працювати суто об'єктивно, якщо в ній буде представлені всі фракції парламенту на професійній основі. Це, напевно, буде постулат об'єктивності. Чи готові сьогодні наші колеги реалізувати? Давайте будемо чекати і спостерігати. Мають бути представлені всі фракції, чи буде представлена ваша фракція, чи вже визначилися із представниками вашої політичної сили до тимчасової слідчої комісії? Народний фронт, наприклад, БПП визначилися, а чому консультації досі тривають? І, в принципі, питання комісії поки що не вирішується, адже депутати напередодні сьогоднішнього засідання наголошили на тому, що це питання має стати номер один. Зокрема, єврооптимісти, радикали, Тимошенко, представники фракції «Батьківщина» говорили про те, що будуть блокувати парламентську трибуну, допоки не буде створено ТСК. Це дуже важливе питання. Команда Радикальної партії безумовно підтримує створення такої тимчасової слідчої комісії, розслідування цього жахливого злочину і інших злочинів, які абсолютно неприпустимі, тому що немає нічого ціннішого за людське життя. Тому залишати безкарними подібні злочини, не робити системних висновків, це є абсолютно неприпустимо. Більш того, наша команда наполягає на прийнятті закону про тимчасові слідчі комісії, який ще 4 роки тому за авторства, в тому числі Олега Ляшка, внесений в парламент. Це законопроект 1098, який дасть дуже жорсткі, потужні важелі для подібних тимчасових слідчих комісій. Щоб це, знаєте, були не просто розмови, не просто політичні висновки, а щоб це були дуже дієві рішення. Але не тільки це сьогодні сколихнуло український парламент. Ви бачили, що щойно 15 хвилин тому в парламенті виступив Олег Ляшко і оприлюднив проєкт постанови, підписаний і командою Радикальної партії, і лідером низки інших політичних сил в парламенті, опозиційних політичних сил. Ми виступаємо за відміну того грабіжницького підвищення тарифів, яке сьогодні відбулося в результаті змови президента, влади з Міжнародним валютним фондом. Це абсолютно неприпустимо. Піднімати ціну на газ
в тому числі українського видобутку, до європейського рівня, в той час, коли зарплати сьогодні в Україні найнижчі в Європі. Подивіться останній звіт Міжнародного валютного фонду. Найнижчі в Європі заробітні плати в Україні. Тобто зарплата як в Африці, а ціну на газ хочуть зробити як в Європі. Це неприпустимо. Коли сьогодні вчитель, коли сьогодні кандидат наук, який знає англійську мову в університеті, отримує 6 тисяч гривень і не може вижити, не те, що заплатити комуналку. Перерва сьогодні через принципову позицію і команди Радикальної партії, і інших політичних сил в парламенті, які виступають за те, щоб першочергово розглянути питання відміни драконівського підвищення ціни на газ, прийняти цю постанову, мають бути справедливі ціни. Треба збільшувати видобуток газу українського газу, бо він є дешевшим. Треба провести масштабну енергомодернізацію, а не перекладати на плечі громадян неефективність, корупцію, яка існує сьогодні в економіці. Підняття ціни на газ, аби не було дефолту, щоб Україна отримала черговий транш Міжнародного валютного фонду, а тут постанова Радикальної партії Олега Ляшка для того, щоб переглянути ціни на газ, їх знизити і загалом запровадити мораторій на підвищення ціни на газ. Чи може таке рішення сьогодні бути підтримане парламентом? Щоб зрозуміти, що вимагає Радикальна партія, давайте вернемося до проблеми з підняттям цін на газ. Дійсно, ціни на газ підняти від України вимагає Міжнародний валютний фонд. Чому? В зв'язку з непрозорістю функціонування ринку газу в Україні. В чому суть непрозорості в розумінні Міжнародного валютного фонду? Насправді, баланс газу в Україні контролюється НАК «Нафтогазом України». Баланс складається з орієнтовно 50% імпортного газу та 50% газу українського видобутку, який видобуває український газ видобування в системі НАК «Нафтогазу України». Але, насправді, громадянам газ продає не НАК «Нафтогаз». Згідно закону про ринок природного газу, громадянам газ продають «Газзбути». 96% газу громадянам продають приватні облгази, які належать олігарху Фірташу. І головна проблема полягає в тому, що в зв'язку з різницею в тарифах, умовно кажучи, 8 гривень 55 копійок з 1 листопада для громадян України та орієнтовно 13 гривень для інших споживачів через викривлення реального балансу споживання в області, який приватні облгази Фірташа звітують НАК «Нафтогазу України», і НАК «Нафтогаз» виставляє рахунки на підставі цих звітів, розкрадається десятки мільярдів гривень. Як це працює? Через, умовно кажучи, в Черкаській області Черкаський облгаз Фірташа звітує, що нібито 90% балансу газу в Черкасах, в Черкаській області, було спожите громадянами України. Отримує рахунок із розрахунку 8 гривень 55 копійок, але реально газ продає на Черкаський Азот, який, безумовно, мав би отримати комерційну ціну, але в зв'язку з цим зловживанням не отримує. Десятки мільярдів гривень, і це бачить Міжнародний валютний фонд. Міжнародний валютний фонд, розуміючи, що НАК «Нафтогаз України» є найбільший платник податків в дохідну частину бюджету, каже: шановні колеги, якщо ви в нас просите кредити, може ви цю корупційну годівницю Фірташа закриєте нарешті, створите єдину базу споживачів, абонентів газу, розкриєте комерційну таємницю приватних облгазів, передасте персональний склад абонентів і інформацію з їх лічильників НАК «Нафтогаз України», а потім, якщо хочете, диверсифікуйте тарифи і надавайте адресну допомогу. Але, на жаль, 6931-1 законопроект, який системно провалюється в цій залі. І для того, щоб зрозуміти, як буде голосувати БПП за постанову Радикальної партії, я хотів би спочатку почути, чи підтримує Радикальна партія створення єдиної бази споживачів газу, тому що останнє голосування з боку вашої фракції було дещо маніпулятивним, колега. Радикальна партія, що ви думаєте з цього приводу? Шановні українці, газ українського видобутку коштує, якщо порахувати собівартість його видобутку, ренту, всі податки, торгівельну надбавку, інвестиційну складову і 15% дати рентабельність, то газ українського видобутку коштує 5 тисяч гривень. Імпортний газ коштує майже 12 тисяч гривень. Що сьогодні робить влада у змові з Міжнародним валютним фондом? Прирівнюють штучно ціну українського газу до так званого імпортного паритету. Завищують штучно. Це робить влада, це робить президент, це робить уряд. Це абсолютно несправедлива, шокова політика, це шок без терапії. Це несправедливо, тому що за такою логікою, якщо ставити ціну на газ Дюссельдорф плюс, те, що сьогодні пропонує влада, то треба зробити зарплату українцям в один день Мюнхен плюс, підняти зарплату в 7 разів. Це реально.
А чому тоді реально піднімати таким драконівським способом ціни на газ? Тому команда Радикальної партії пропонує чесну формулу ціни на газ. Беремо газ українського видобутку, який в балансі, правильно пан Іван сказав, складає понад 50%. І газ імпортний робимо, змішуємо і по чесній формулі середньозважені рахуємо. І тоді ціна газу для промисловості і для населення буде нижче, ніж та, яку сьогодні встановлює влада. І це принципово важливо, тому що це дозволить відновити діяльність української промисловості, цілі галузей. Такої формули, я вам скажу, в Туреччині газ, яка газу видобуває менше України, коштує 220 доларів. В Сполучених Штатах Америки – 137 доларів. То які підстави, щоб в Україні пане 500 Вікторе, доларів газ був? Буквально одне речення, що ви думаєте? Коліга, ви абсолютно правильно говорите. А для того, щоб держава надала адресну допомогу окремим категоріям споживачів, а саме громадянам, на виконання статті 13 Конституції, яка говорить, що надра України, зокрема газ, належить українському народу, треба створити базу даних споживачів. І тоді НАК «Нафтогаз України» з балансу газу українського видобутку може ставити питання про пільгову ціну цим категоріям. Але до створення єдиної бази даних абонентів це неможливо. І тому я закликаю Радикальну партію підтримати нарешті своїми голосами. Пане Іване, треба чесна формула на газ, і тоді не треба буде пільги, дотації і штучної підтримки. Тому що ціна на газ є дешевшою. Її треба встановити чесно, і тоді не треба буде пів країни саджати на субсидії. Від Радикальної партії Олега Ляшка, Іван Вінник, народний депутат від БПП, були гостями нашого прямого ефіру. Дякую вам за розмову. Дякую, що ви були з нами. Не перемикайтеся, далі будемо.